У ювілейний рік народження Богдана Стопки до Рівного привезли пересувну фотовиставку і підбірку фільмів з його участю. Цей проєкт під назвою «Наш Богдан» мандрує українськими містами із 27 серпня, коли кумиру різних поколінь виповнилося б 75. Така імпреза не пройшла повз увагу рівненських шанувальників його таланту. Яскрава, дуже яскрава особистість. Ви бачите і молодого Богдана, і більш зрілого, і вже в старості. Людина, яка жила, звичайно, цим. І приємно, що, звичайно, це мають змогу бачити рівняни. Я дуже люблю Богдана Стопку. Мені так жаль, що зараз його немає з нами. Ось, але дякуючи таким заходам, як сьогодні, дуже вдячна, не знаю, хто організував, будинок культури, напевно. От я ніби знову повернулася до живого Богдана Стопки. Емоційно виразні, здебільшого чорно-білі й портретні світлини експонують у міському будинку культури. Усі виставлені фото взяті з родинного архіву Стопок. Досі маловідомі показують на загал з ініціативи благодійного фонду «Двері». Без підписів, де і коли були зроблені. Навмисно ми зробили, бо Богдан Сильвестрович – це людина, в якої немає віку, розумієте? Тобто він легенда, він епоха. І багато ролей і театральних, і кіноролей, виконаних ним, вони створюють такий, знаєте, образ людини Всесвіту. Зовсім молодий, як тільки прийшов у театр, майже у 30 після зіграної першої кіноролі і в більш зрілому віці. Але неминуче на всіх, як і цій крайній, його фірмовий пронизливий погляд. Фотографія, яка була зроблена в студії, от коли він там надавав інтерв'ю, всі казали, що ми не можемо дивитися на цю фотографію, бо вона настільки пронизлива, що нам здається, що він з нами. Богдана Стопки після тривалої хвороби не стало майже 5 років тому, однак і досі артисту аплодують стоячи. Це мій кумір. Я і себе, і всім актерам желаю таку життя прожити, і стільки ж зробити в творчості. Проєкт «Наш Богдан» після Рівного вирушить до Черкас, потім побуває в інших містах, а завершиться в Києві 27 серпня, вже у 76-й день народження актора. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».